Тестуем подогреватель для кружки, для чашки. Вот такие USB подставочка с подогревом. По инструкции она має розігріти до температури 50-55, максимально 60 градусів. Значить, вона у нас має USB. Вот, USB. Вот, використав я спочатку таку барафон, зарядку дешеву. Вона 2-амперна. І, чесно кажучи, не включився. Взяв я зарядку швидку від Realme. Ось таким характеристиком, яка видає максимально 6 ампер. От, підключив. І від 6-амперної вона загорілася. От. Як включається? Значить, зажимається на 2 секунди. Включився перший рівень. Другий. Третій. От, коли вона працює, я так розумію, індикатори не горять. Ще раз. Перший. Так, зажимаємо на 2 секунди. Не реагує. Так, ще раз спробуємо. Написано також, зажимаємо на 2 секунди. Включається перший рівень, далі двічі клікнути другий рівень, два індикатори засвітиться, і тричі клікнути, три індикатори засвітиться. Так, 2 секунди, більше не включається, чи то я її вже включив, ну-ка. Ну, вона така не зовсім тепла. Так, пірометра немає, так, попробуємо. Добре, давайте відключимо її. Виняли USB-шку і знову засунули. Значить, інпут має бути 3 ампера. Тобто зарядний пристрій 2 ампера у вас, мабуть, не підійде. Мається на увазі адаптер мережевий. Треба вибрати 3 ампера. Так. Не хочу включатись. От характеристики. Значить, модель HC804. Входящий ток 5 вольт 3 ампера має бути. Тобто зарядку треба підбирати саме 5-вольтну, але 3-амперну. 2-амперна не підійде, мабуть. Так, і видає максимально 15 Вт потужності. Нагріває до 6 градусів. Ніби сертифікати є. Поїздки міжнародні. Так, ну-ка. Попробуємо в холосту підключити. Після першого включення щось воно вже не хоче. Бо через те, що я зарядку взяв 6-амперну. Не знаю навіть. Не реагує. Спробуємо замінити зарядку. Взяти тепер 2-амперну. Підключив 2-амперну зарядку Lenovo. Зажимаю на 2 секунди і... О, я включився. Так, включився. Від 2-амперної Lenovo. Ну, по ідеї, якщо 2-амперне підключити, менша температура буде, по ідеї. Ну, зараз побачимо. Так. Як тільки, бачите, індикатори світяться 2. Як тільки я включу 3, мабуть, погасне. А ні, не погасає. Угу. Ще раз включити, мабуть, і погасне. Добре, лишаємо так, засікаємо.